нового голову облдержадміністрації та нового очільника Служби безпеки України представили у Миколаєві. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв-2» поступився Альянсу. Добрий день! В ефірі новини на UA «Миколаїв» у студії Володимир Степанов. У Миколаєві представили нового голову Миколаївської обласної державної адміністрації Олександра Стадніка та нового керівника Служби безпеки України у Миколаївській області Віталія Герсака. Захід анонсований на 11-ту, а розпочався на 15 хвилин пізніше. Помічник президента Андрій Єрмак зачитав указ про призначення Олександра Стадніка головою Миколаївської облдержадміністрації. Про призначення головою Миколаївської обласної державної адміністрації призначити Стадніка Олександра Васильовича головою Миколаївської державної адміністрації. Президент Володимир Зеленський. Голова СБУ Іван Баканов представив нового начальника управління Служби безпеки України в Миколаївській області Віталія Герсака і вручив йому посвідчення. Ми повинні жити за принципами. Принципи дуже прості. Не кради і не дай красти іншим. Олександр Стаднік розповів про принципи своєї роботи та плани. Пріоритетом назвав боротьбу із корупцією. І хочу з першого дня сказати всім, часи кримінального минулого міста Миколаєва я зроблю все з командою, яка буде. Може бути стара, може бути нова, але судити ви будете всі не по гарним словам, а судити будете по поступкам. Деякі речі будуть відбуватися принципово, жорстко і безповоротно. Я розумію, яка історія в цій області, хоч я нова людина, ще раз повторюся. Я розумію, які люди прекрасні в цій області, але люди дійсно бояться на сьогоднішній день висказати свою думку. Люди бояться прийти і розказати правоохоронний орган про якусь ситуацію. Тому що, як вони говорять, до нас зразу прийдуть ті кримінальні елементи, які на сьогоднішній день, на жаль, захватили всю владу в цій області. На жаль. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві побудують нову естакаду. Мостовий шляхопровід над залізницею вирішить транспортні питання, пов'язані з діяльністю підприємств морегосподарського комплексу. Про це йшлось під час розширеного засідання на території спеціалізованого морського порту «Ольвія». Залізничний переїзд на проспекті Богоявленському. Жителі корабельного району розповідають, поїзди тут ходять часто. Що тут частенько так буває, їдеш, запізнюєшся і стоїмо, буває по 20 хвилин, поки аж не пройдеться вся череда. Бо тут в основному товарні состави йдуть. Дуже часто перекриваються, велике скоплення транспорта, дуже велике. От. І потім це саме, і люди йдуть, ждуть вже ж поки переход, і з дітками ждуть. І сильно багато дима випускається тепловозами. От. А тут рядом больниця, і це все йде на больницю. Ну, діло в тому, що це ж железну дорогу то не перекриють, просто що мост поставлять, щоб менше було скоплення транспорту. Спочатку варіантів, де будувати шляхопровід, було 4, зокрема й тут. Голова адміністрації корабельного району Олександр Цуканов каже, не всюди будівництво дозволяють рельєф та комунікації. По об'їзній в районі переїзду по Остапа Вишні з розрахунком підйому транспорту, який не має перевищувати 15 градусів, не виходить зробити його технічно. Хлібзавод, гаражний кооператив, заправна станція і одразу ж йде житловий фонд. Оптимальних варіантів залишилось два. Перша ділянка, вона коротша, 1370 метрів. Вона починається від існуючої дороги по вулиці Самойловича за котельною заводу МГЗ і виходить на об'їзну в районі повороту. Друга ділянка, 1760 метрів, зі шляхопроводом 700 метрів. Друга ділянка дозволить на час будівництва не перекривати дорогу. Миколаївський міський голова Олександр Сінкєвич говорить, від бізнесу очікують співфінансування.
Для того, щоб зрозуміти, скільки це коштує, потрібно розробити техніко-економічне обґрунтування. Після цього буде розроблено проєкт, і після цього буде зрозуміло, скільки вартує цей проєкт взагалі. І шукати вже джерела фінансування, чи це буде державний бюджет місцевий і бізнеса, чи це буде місцевий бізнес, чи це взагалі буде бізнес. Для того, щоб розраховувати свою власну участь, кожен з сьогодні присутніх бізнесменів хоче бачити, яка вартість цього об'єкта. Ми сьогодні розглянули дві можливості, на яких є вільні ділянки і технічна можливість побудови цього. Що буде дешевше і вигідніше, якраз повинна сказати техніко-економічне обґрунтування. Олександр Сінкевич каже, коли кількість перевалки вантажів буде збільшена, що планується після запуску на повну потужність спецпорту «Ольвія», транспорт на переїздах стоятиме частіше. Аби не чекати, пропонують рухатись над коліями новою дорогою. Вартість робіт з прокладання естакади складає щонайменше 200 мільйонів гривень. Поки закупки, поки процедури, поки експертизи. Якщо прагматично підходити, то це весна 21-го. І сума, як мені здається, вийде більше, ніж 600 мільйонів. Сума, мені кажеться, вийде все-таки за около 600 мільйонів. Якщо 21-й рік з розрахунком інфляції, то мені здається, ви праві. Катерина Балієва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Дослідили відеодокази та допитали свідка. У Центральному районному суді відбулось чергове засідання з розгляду справи розбою і вбивства на Аляутському узвозі. Зала номер 4. Сторони в повному складі. Розпочався розгляд відеодоказів. Не знали, куди вони їхали, вони знали, для чого вони їхали. Вони в цілий місяць моніторили. Вони знали, куди вони їдуть. Вони знали, для чого вони їдуть. Вони цілий місяць моніторили Оленину сторінку. І в підсумку вони кажуть, що вони нічого про неї не знають. Брехня це все. Повністю знімали золото. Все це робила ця. І вона каже, що нічого не знає. Це просто ганебно. Артур Вацман, Іван Пігарев, Єлизавета Семирикова. Стверджують, нікого не вбивали. Значно половину з того, що ми побачили, не чути. Просто не чути, що каже мій клієнт. У прокуратури та суду інші аргументи. Понад годину досліджували відеодокази. В якості свідка викликають Дмитра Рака. Правоохоронець одним з перших спілкувався з підозрюваними. Зупинили, перевірили. Потім в кінці вже мені сказали, що ми зупинили, що тут в даному районі, де знаходяться. Звичайно, відбулось правопорушення. Ми перевіряємо осіб, які знаходяться на даній території. Чудово. Потім ми їх перевіряли, і в кінці я їм сказав, що... тому що вони не підходили по орієнтуванню. Орієнтування, ще раз говорю, там була особа 25-30 років, чоловік один. Сьогоднішнє засідання відбулося за планом. Всі докази були досліджені. Все йде в визначеному порядку. На наступне судове засідання будуть допитані інші свідки. Нагадаємо, тіло 35-річної Аліни Щербан було знайдено в ніч на 1 серпня 2018 року на Аляутському узвозі. За підозрою в скоєнні злочину затримали одеситів – двох хлопців і одну дівчину. Вбита жителька Вітовського району. У той день жінка отримала пропозицію про зустріч від наочно знайомого чоловіка. Він та його молодший друг і подруга побили жінку болторізом. Наступне судове засідання відбудеться 23 вересня. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Другої поразки у сезоні зазнав муніципальний футбольний клуб «Миколаїв-2». У 10-му турі чемпіонату України серед команд другої ліги команда Юрія Чауса на власному полі поступилася одному з лідерів таблиці – представнику Сумщини «Альянсу». Не минуло й 2 хвилин після стартового свистка арбітра, а голкіпер Миколаєва Денис Старченко виймав м'яч із сітки власних воріт. Гості перехопили передачу суперника, півзахисник Владислав Шарай пробив з-за меж карного майданчика, Денис Старченко відбив м'яч перед собою, а на добивання першим встиг форвард «Альянсу» Андрій Анцибор.
Альянс продовжував атакувати. Підопічні Юрія Ярошенка змарнували кілька нагод збільшити перевагу у рахунку. На 34-й хвилині гості заробили кутовий. На віз Станіслава Шарая гра на випередження у виконанні Андрія Анцибора, м'яч у сітці 0-2. По перерві миколаївська команда шукала можливості для того, щоб відігратися. Але на 55-й хвилині захист господарів знову не втримав суперника. Цього разу Дмитра Шевченка, який ударом головою забив третій м'яч. На 77-й хвилині Корабели залишились у меншості. Максим Сурженко, який з'явився на полі на 50-й хвилині, за 27 хвилин заробив дві жовті картки. Рахунок матчу залишився незмінним – 0-3, шоста перемога Альянсу у сезоні. Що на табло? Рахунок на табло – 3-0, 0-3. Надломив команду перший гол. Ми не думали, що ми на другій хвилині пропустимо швидкий гол після помилки захисника. Я хотів би подякувати хлопцям за ту саму відданість, яку хлопці продемонстрували протягом всієї гри, плюс додатковий. Що у нас вийшло, як планували? Що у нас вийшло? Як планували взагалі-то? Швидкий гол. Потім взагалі-то вже володіли рахунком на табло. Молоді хлопці потрапляють, коли, знаєте, у нервовий стан, як воно і сталося. Далі, за рахунок, мабуть, досвіду і кваліфікації футболістів, довели матч до перемоги. У турнірній таблиці Миколаїв 2 з показником у 13 очок на шостому місці. Їхні суперники набрали на 7 пунктів більше, що дозволяє Альянсу перебувати на другій позиції. На цьому випуск завершено. Наступний ефір о 17:00. Останні новини вам розповість моя колега Катерина Балєєва. Гарного вечора!